Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею слід співучі пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім вона несе, ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули, від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесінькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатинці він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що зима дала. Бо весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.